Записуйте секрет отримання подарунків від Комфі. Прийти на відкриття нового магазину, зробити покупку від 999 гривень, гарантовано отримати мультиварку або смартфон, або сковорідку, або навушники. Радіти! З 22 по 24 лютого. Торгівельний центр Smart Plaza Оболонь. У Комфі. Подарунки на відкритті. Подробиці з умови отримання подарунку за телефоном 0800 30 505. Безкоштовно зі стаціонарних та мобільних національних операторів в межах України.